Сергій Куюн, директор консалтингової групи «А95», долучається до нашого етеру. Пане Сергію, вітаю. Вітаю вас. От саме про те, що анонсував перед сюжетом, про ці зміни парламентські, які вже вони готуються ухвалити, вочевидь, якщо сказав президент, що збирається засідання, то чекаємо, поки цей закон про зниження ПДВ з'явиться вже як закон і буде затверджений. Що ж до бензину, то хотілося з вами поговорити, я відкриваю собі цей текст. Зокрема, підкажіть одразу, ПДВ, як така річ, на бензин, на ціну повпливає, зокрема, для тих, хто його закупає, постачає до України? От технічно, як це буде? Ну, будь-який податок – це податок на споживача. І, відповідно, у кожен, коли купує пальне, в чеку бачить окремою строкою суму ПДВ. Тому, звичайно, зараз ця сума, якщо вона наразі складає 20%, то буде складати 7%. І, відповідно, це буде мати безпосередній ефект на кінцеву ціну для споживача. От, а тепер, поки я вже відкрив цей текст, щоб питати конкретно, то дивіться, Юлія Свириденко, віце-прем'єрка, пише так, що уряд змінив формулу, за якою рахується максимальна ціна пального на заправках. Збільшили ціну логістики та доплату до котировок у північно-західній Європі, що дозволить включати в розрахунок додаткові трати, які виникли після переорієнтації постачання з Білорусі та Росії на західний кордон України. І це, мовляв, каже Свириденко, дає економічний стимул мережам ввозити більше пального, адже за старою формулою це було б невигідно, а за новою зростання ціни, яке б відбулося за таких змін, компенсується зниженням податків. Власне, от поясніть оцю процес переходу, переорієнтування і різницю в цінах. Як це буде, от те, що сказала Свириденко, на ділі? До війни майже 80% пального ми завозили з Росії, Білорусі та морем. Зараз ці канали постачання нам вже недоступні. Тому, відповідно, йде переорієнтація на постачання через західний кордон. Це абсолютно нова логістика, це абсолютно нові умови постачання. І це не є таємницею, що це набагато дорожче. Тому що це абсолютно нові канали, треба фактично зараз вбудовуватись у європейську систему нафтопродуктозабезпечення, і це за собою тягне відповідні додаткові витрати. Саме це і врахував уряд у новому варіанті формули, адаптував її до сучасних умов, і відповідно, оце нове здорожчання за рахунок логістичне, воно компенсується за рахунок зниження податків. Тобто, відповідно, буде зменшення навантаження на споживачів. А от є така, що стосовно у нас, як оце ж регулювання, так, уряд встановлює розмір націнки для мереж. Оця одиниця економічна, як повпливає на ситуацію? Вона стабільна, так? Я пам'ятаю, що перед війною уряд її, здається, там дещо навіть знизив, якщо не помиляюся. Так. От як з цим буде? Вона додасть, виходить, знову ж таки, якусь невелику націнку, так, і якогось критичного зростання ціни ми ну, не побачимо, виходить. Ні, у цій формулі націнка АЗС, вона залишається без змін. На бензин це 4,50 гривень за літр, на дизельне пальне це 5 гривень за літр. Тобто тут зараз йдеться не про заробітки АЗС, а про те, щоб хоча б намагатися постачати вже без якоїсь там прибутку, але головне, щоб без збитку, тому що це призводить до вимивання обігових коштів операторів, і це може закінчитися тим, що в них просто будуть витрачені всі гроші і не буде на наступну закупівлю вже оборотних коштів. А, до речі, про обіг. От аналізували, можливо, ця ініціатива, коли, зокрема, на заправках можна кеш отримати, так, зняти з каси гроші. Вона якось, ну, чи це взаємозамінно в плані, чи багато зараз купується палива на заправках співмірно з тим, скільки люди хочуть знімати? Чи не буде цього проблема нестачі готівкових грошей загалом у заправок, у мереж? Ну, я не готовий зараз коментувати. Я не знаю, які там баланси, наскільки великий попит на готівку. Але що сама деяких, система, вона, в принципі, що виправдана? В деяких регіонах дійсно є такі проблеми, дійсно є нестача готівкових коштів. Але тут треба розуміти також і те, що
В чому є проблема? В тому, що що таке готівка? Тобто готівка, по-перше, це вона потребує інкасації. Інкасація зараз ну, достатньо проблемна у багатьох регіонах. Тому, наскільки я знаю, то частка операторів взагалі намагається все ж таки перейти на безготівковий розрахунок, тобто розрахунок банківськими картами. Тому що інкасувати кеш ну, дуже проблематично і через логістичні проблеми, і через те, що ну, це і банки теж не можуть оперативно це зробити. Тому ці два питання, ціноутворення і видачі готівки, вони між собою не пов'язані. Це суто таке, скажімо так, фінансове питання. Але я бачу, що те, що я бачу, то в принципі поки що система працює і більш-менш це вдається робити. Ну, до речі, про систему. Наприклад, у Києві на одній з заправок я простежив, що А95 той же таки лише там спецтехніці, представникам тероборони і так далі. От там теж таке обмеження на 20 літрів, десь там уже більше. Це зовсім превентивні заходи, щоб просто розтягнути запас на довше, чи це вже заходи критичного реагування про те, що там що закінчуються запаси палива, пального, і от тому їх вжили. Заспокойте або поясніть, як мета цих заходів, власне. Ну, наскільки мені відомо, наразі немає ніяких обмежень. Дійсно, були періоди там на протягом першого тижня війни, коли ринок мав в екстреному порядку якось перегруповуватись. Але зараз я бачу, що з цим проблем немає. Можливо, це мають якісь там поодинокі випадки. У Києві я дивлюсь, навіть там люди зараз мають можливість обирати між там різними брендами. Я не бачу якихось проблем. Почув вас на цьому, пане Сергію. Спасибі за роз'яснення. Отже, чекаємо переорієнтування власне глобального наших постачальників на захід і того, як після ухвалення закону відповідно зміниться в той чи інший бік ціна на наше пальне. Сергій Куюн, директор консалтингової групи А95, був з нами на прямому зв'язку.